Повномасштабне російське вторгнення в Україну і наша відчайдушна боротьба проти окупанта триває вже 22 дні. Трохи більше 3 тижнів тому, о 4-й ранку, загарбники атакували позиції ЗСУ з повітря і моря. Саме тоді на весь світ розлетівся ось цей запис з острова Зміїний. Вимога українським прикордонникам здатися. Я російський воєнний корабель. Предлагаю зложити оружие і здатися. По избежании кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Однак справжньою крилатою фразою стала жорстка і безстрашна відповідь прикордонника Романа Грибова. Русский военный корабль, иди. Вже наступного дня героїчна, навіть перед обличчям неминучої смерті чи ворожого полону, відповідь українського прикордонника стала легендарною цитатою. Вона з'явилася на банківських картках, стала головною темою віршів. Якщо дійсно хочеш для нашої землі щось хороше, вон огород перепахати. Зерна в карман положи, щоб вони проросли. Русський воєнний корабль. Іди. І навіть патріотичних пісень. Русський воєнний корабль пішов бити. Це моя країна, велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Звісно, не обійшлося без розклеєних тематичних білбордів та сітілайтів по всій Україні. Івано-Франківськ не став винятком. Вже в наступні дні своє традиційне звернення очільник міста Руслан Марцінків виголосив поблизу такого напису. По місту з'являються такі борди, вони достатньо жорстокі. Жорсткі, зрозуміло, що в буденний день, якщо б це був мирний час, звісно, такий би текст не був. Але сьогодні пам'ятаємо, ворог є підступний. Ворог сьогодні збирає танки, збирає відповідні ще зусилля, і Україна повинна витримати. Зараз ми розуміємо, що ми повинні бути як один, боротися проти ворога і його зупинити. Втім, не всі однозначно сприйняли появу лайливих білбордів. У соцмережах містяни не погоджуються з нецензурною лексикою посеред міста. Вважають це гріхом, стверджують, Івано-Франків занадто правильне місто. І люди зазвичай тут не лаються матюками. Місцева літераторка Ольга Деркачова каже, ця фраза українського прикордонника недопустима в мирний час. Але в нас вже 22-й день іде війна, і цінності змінюються. Ми, напевно, до кінця не усвідомили, що, тобто, не можна судити в час війни категоріями миру. Тобто, у нас, відповідно, є категорії війни і є нові наративи, які створені війною. Не ми хотіли, але маємо і мусимо виходити з того, що є. І тому хтось бачить лайливе слово, я бачу цілісну фразу і розуміння того, де має бути ворог. І мені ця фраза, до речі, була дуже помічною, власне, 24-го, коли перший день війни, тобто це був такий, ти сидиш в шоці, ти не знаєш що, куди. І тут ця фраза нашого прикордонника, і воно так, знаєте, як, напевно, як якийсь така ефект холодного душу і розуміння, що отак, туди вони мають іти всі. Українці, каже Ольга, добре знають, що таке лайка. І звертає увагу на сороміцькі коломийки, прислів'я та приказки. Є навіть словник нецензурної лексики Лесі Стави. Тож припустити, що українські військові не лихословлять, не варто. Тим паче в такій стресовій ситуації, як війна. Я собі взагалі не уявляю, як би наш прикордонник, тобто йому ворожий корабель пропонує здатися, а він йому що має цитувати, і на оновленій землі врага не буде супостата. Ні, в фільмах це буде гарно, в книгах це буде гарно, але це, знаєте, тоді воно якось так прозвучало спокійно, просто, і ти відчув, що ти під захистом своїх збройних сил, тобто ти реально відчув, що ти захищений. Тому що якщо вони можуть це сказати, вони можуть набагато більше. На жаль, історія війни, вона не може утворитися в білих рукавичках. Лишимо білі рукавички для параду переможного. Це такий час, ми його переживаємо, ми мусимо пережити і вийти достойно переможцями. Все, без варіантів. Не зосереджуватися на білбордах з нецензурними висловами, а робити все, аби не словом, а ділом наблизити перемогу України у розв'язаній росіянами війні, радить і місцевий священник Іван Стефорак. Можливо, нецензурика, вона нам десь болюча, не до кінця сприятлива. Але ми сьогодні дивимося з розумінням на все, що відбувається. І навіть в цьому, те, що десь воно не є до кінця бажане для церкви, ми перше, як засудити, шукали якісь пояснення. Бо навіть ті воїни, я думаю, що вони не закладали в це саме нецензурику чи якусь вульгарщину. Це був їхній перший раптус, перша емоція, якою вони хотіли сказати ворогові, що ти небажаний.
тебе тут не чекають. Тоді була реакція такою. Сьогодні все-таки ми як церква запрошуємо. Не наполягаємо, не моралізуємо, а з добрим материнським серцем, яким є серце матері церкви, закликаємо, що сьогодні все-таки більше потрібно консолідуватися в молитві. Сьогодні, можливо, треба робити інформаційну гігієну, десь трішечки робити паузу між новинами. В цій паузі молитва, волонтеріат, обіймімо всіх вимушених переселенців, даймо їм зрозуміти, що вони наші брати і сестри, що вони тут відчули, що ми єдина країна. Нині чимало лайливих білбордів Івано-Франківську вже демонтували. Їх замінили патріотичними цитатами щодо підтримки ЗСУ. Та навіть без написів. Ми на все життя запам'ятали, куди при нагоді треба відправляти російських окупантів. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.